Вітаю, з вами Бурсук, металодетектор Лоренц. Прилад 3 в одному, імпульсного типу. Перше, це звичайний манетник ось такою катушкою, з глибиною рамкою метр на метр чи більшими. Це глибинний металодетектор із дата-лоджером і рамкою, це георадар. Вартість 7 тисяч євро, плюс рамка 7500, плюс система для георадара. Це близько 10 тисяч євро все разом. Це найдешевший георадар, нічим не гірше інших георадарів, які вартують якихось незрозумілих коштів від 30 до 60, то й 200 тисяч євро. Але ви можете шукати цією кутушкою дійсно і ювелірні вироби, і монети, але певні цілі, в певних ґрунтах виявляються краще, як в піщаних. В чорноземах залізо, вертикальне, остре, дуже круто. Інші цілі я б не сказав, що з катушкою революція. Далі, що стосується самої рамки. Пройдемося зараз до цілі, там до динаріка, виявимо його. Попробую познаходити вам слабкі сигнали, які вам треба перевіряти. Продемонструю, що в нього є дискримінація. Ось, з рамкою крупні цілі. Якщо брати характеристики, які є на відеорекламних роликах, я не можу гарантувати, що воно є реально. По монетах самі глибокі динарії ось так звучать, сантиметрів 40 орієнтовно з проходу я їх діставав. Але не во всіх ґрунтах, не на всіх налаштуваннях і точно не на такому підлаштуванні, як в мене авто 2, бачите, в самому правому кутку. Це автопідлаштування, щоб було комфортно працювати. Зазвичай його максимум один можна, але я вам, щоб показати просту роботу і стабільну для початківця, так увімкну. Далі, якщо ви думаєте, що я динарій підніму на 30 сантиметрів, буду над динарієм, і він там ще 30 водити, він його візьме? Ну, точно не візьме. Далі, чуєте отакі легкі похрипування? Це він вже інформує, що там щось чує. А впритик ви будете отак винюхувати, а тут цього відповідно не буде. Зрозуміли. Далі, по дискриму і неглибока ціль. Вона має дискрим non-ferrum, а це залізо буде ferrum. Але це лише на неглибокі цілі. Тепер щодо глибини і стабілізації. Після того, як побачили метал, йому потрібен час стабілізуватися. Якщо у вас увімкне на авто, він стабілізується. Якщо ви ходите, він постійно речить, от не стабілізувався, я би його просто би скинув з допомогою кнопки Zero. Далі, що стосується скидування кнопки Zero, беремо, піднімаємо в повітря, нажимаємо кнопочку Zero. Скинули, і далі перевіримо його глибину. У мене автомобіль більше карбоновий, ніж металевий, але все-таки спробуємо. Підходимо до сильного сигналу. І він затухає. Оці похрипування, тому потрібно перепровіряти. Орієнтовна глибина виявлення. Каналізаційна кришка біля, зараз він стабілізується самостійно, біля 2 метрів спокійно виявляв це з моїх тестів. Виробники чи не виробники, чи рекламні ролики заявляють глибину на каналізаційну кришку в 4 чи 5 метри. Зрозуміли? Це якось занадто взагалі, як для мене. Далі, щодо рамки. Рамка, каналізаційну кришку в срізі 3,5 метра теж вбачала. Настільки побачить танка, ну я думаю, що 3,5 гарантовано, 4-5 метрів, але це з рамкою безпосередньо. Зрозуміли? Рамки є доволі великі, середні, які завгодно. В залежності, які цілі, таку рамку потрібно відбирати. Але не думайте, якщо ви початківець і професійно до цього не віднесеться цілою групою з приладами і паралельно з цим приладом, що ви щось ним навитягуєте. При тому, що це самі позитивні відгуки і дійсно всі лохотрони відпали, в тому числі і в Німеччині і біоніки були, і інші прилади, і пульстар, він виграв конкуренцію. Але якоїсь суперреволюції вам тут не буде. Хочете спробувати? Будь ласка, спробуйте, але підійдіть до цього тоді професійно. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Бурсук.